щодо постачання місту Житомир автобусів «Еталон». За історією нашого підприємства ми входимо в трійку найбільш потужних виробників автобусів. Це «Богдан», «Атаман» і «Еталон». Ми свою вимоги поставили, їх оголосили на тендер. Без жодного діалогу отримали конфлікт. Звичайно, знайшли шлях, купили інший. Мене, чесно кажучи, навіть той факт, що стоїть 50 одиниць транспортних засобів і впродовж там, останнього року не реалізовані, мабуть, на цей товар не такий високий попит, як на аналоги. Ми купуємо комунальний транспорт, ми зацікавлені в його в тривалій, надійній експлуатації, в комфортності надання послуг, в якості не лише технічних параметрів, а в тому числі там, і салону, чим користуються люди і оцінюють. Затрати на експлуатацію, вони випливають в процесі експлуатації. І якщо в тебе транспортний засіб ламається, його треба ремонтувати, значить на ці процедури ти утримуєш людей, ти шукаєш запчастини. В цей час тролейбус чи там автобус, він простає, це значить він не заробляє кошти. Тому, розумієте, от якраз цей спектр проблем, чи спектр, я би його ставив навіть на перше місце. Давайте ми будемо патріотами своєї держави, це друге. По-третє, при цих дорогах всі ваші автобуси, які її не купите, бо я їжджу і по місту, вам через 3 роки і ті полетять, і ці полетять по цих дорогах. І не треба переваги з цією культурою і рівень населення нашого, ви купляйте хоч це. Вони обдерті будуть, порізані, подивіться, тролейбуси нові. Анонсувалося, що ми будемо закуповувати 40 автобусів, реально надійде тільки 17. Відповідь – так. В першій партії 17 одиниць техніки, друга партія – 23 одиниці. Коли? Решта, відповідно, очікувано через 4 місяці. Великий парк автобусів зайде, так? Де він буде розміщуватися, перше. Друге питання щодо обслуговування, деталі, запчастини і так далі. Чи вони будуть Білорусі нам поставлятися і як ми будемо ремонтувати ці автобуси? Територія комунального підприємства, де є і території, і приміщення, і яма для обслуговування. Ми будемо брати автобус в Київ для того, щоб вони його... Під час першого року експлуатації, та ми то будемо змушені робити. Яка кількість водіїв вже зараз є для того, щоб вставати і їхати? На сьогоднішній момент маємо першу бажаючих якби більше 100 чоловік, але першу групу, так би мовити, провели, склали іспити для подальшого працевлаштування. Ну і першої такої функції операції саме для того, щоб пригнати ці автобуси. Конкретних маршрутів на сьогоднішній момент питання ще залишається відкритим. Це не піти в ларьок купити пляшку води. Якщо ми говоримо про автобуси, є ще якби процедури, які треба буде пройти: реєстрація, страховка. Це інше, це працевлаштування, людей потрібно взяти на роботу. По рекомендаціям ми прийдемо, думаю, на наступну комісію. Суть полягатиме в тому, щоб облаштування відповідно належним чином території, влаштування освітлення, встановлення відеоспостереження. Всім зверненням цієї пропозиції після отримання прорахунків ми прийдемо на наступну комісію. По пальному питання не стоїть. Комунальне підприємство буде забезпечувати пальним за рахунок своїх обігових коштів, які відповідно наповнюватимуться за рахунок дохідної частини.